Від початку повномасштабного вторгнення всі заклади дошкільної освіти Покровської громади не припиняли роботи, працюючи в дистанційному форматі. На сьогодні в дитсадках зареєстровано 1784 вихованці. 920 з них проходять навчання дистанційно. Дошкільна освіта для дітей 5-6 років обов'язкова, аби своєчасно та якісно підготувати до школи. Саме над цим і працюють вихователі дитсадків, дбаючи також про соціалізацію малечі, адаптацію до життя в колективі. І якщо дитина відвідує навіть в дистанційному форматі дитячий садок, то це покращує адаптацію дитини вже в першому класі. Адже наші дитячі садки так само, як і школи, працюють дистанційно на платформі Teams. І батьки навчаються працювати в цій платформі і допомагають своїм дітям. Тоді в першому класі їм значно простіше адаптуватися і розпочати навчання. Освітяни дошкільної ланки зізнаються, робота в дистанційному форматі та організація освітнього процесу в нових реаліях стали для них великими викликами. Перед вихователями постало завдання створити для діточок позитивну атмосферу, аби навчальні заняття проходили і цікаво, і продуктивно. Дуже великим досвідом для нас стало це проведення онлайн-випускних для наших вихованців. І тим самим ми підтвердили, що в час нових технологій можна бачити виступи наших дітей, посмішки наших дітей, також сльози радості наших батьків. І це екран, він ніяк не примушував нас від'єднатися. Ми були разом з нашими дітками. Хочу сказати нашим батькам і нашим маленьким вихованцям доєднуйтесь до нашої Покровської громади, до наших закладів освіти. Ми чекаємо саме на вас. Багато уваги в Покровській громаді приділяється наступності між дитсадками та початковою ланкою. Вчителька Галина Шевченко переконана, знання, надбані дитиною до школи, є найкращим скарбом для подальшого навчання. НВК номер 2 співпрацює з дошкільним підрозділом «Перлинка», опираючись саме на цей принцип. У цьому році прийшла підготовка з майбутніми першокласниками, де використали портрет випускника, який нам допоміг у проведенні цих занять. Це портрет дошкільного підрозділу майбутнього випускника початкової школи. Це, по-перше, вихована, самостійна, соціально адаптована, здорова, щаслива особистість. Портрет допомагає вчителям початкової ланки розробити програму з підготовки дитини до школи, щоб вона якнайкраще адаптувалася у шкільному житті. Завдяки цьому вчитель уже знає індивідуальні можливості учнів і на що потрібно звернути увагу. На основі портрету дошкільника педагоги в подальшому складають портрет майбутнього випускника початкової школи. Наприклад, це шукач нового, фантазер, всезнайка, дослідник, культурна особистість. Для того, щоб реалізувати, використати у своїй роботі портрет випускників дошкільного підрозділу і початкової школи навчально-виховного комплексу 2, в цьому році ми з розумахами віртуально, дистанційно здійснювали різноманітні форми роботи. По-перше, це була віртуальна екскурсія в школу з нашим капітошком, з песиком-патроном. Також готували різноманітні виставки малюночки, а найбільше сподобалося наш тростинковий театр. Багато цікавих занять проводили з батьками майбутніх першачків, готуючи їх до нового важливого етапу в житті дитини. Дбати про те, аби школа не вносила різкого перелому в життя дитини, освітяни дошкілля обіцяють і надалі та запрошують маленьких мешканців громади до своєї дружньої сім'ї. Ми закликаємо наших батьків, дітей дошкільного віку, все ж таки, незважаючи на час, реєструватися у дитячих садках, адже це, по-перше, бронює місце за ними, і, по-друге, надає можливість дистанційно все ж таки розвивати дітей. Вся інформація стосовно реєстрації розміщена на сайті відділу освіти та безпосередньо закладів. Нагадую, що в відділі освіти Покровської міської ради є сайт, на якому можна зареєструватися до закладу дошкільної освіти. Переходимо на головну сторінку, листаємо
проходить мережа закладів освіти, потім йде електронна черга до дитячого садка. Коли ми натискаємо «Записати дитину», відкривається сайт ІСУ, де ви можете зареєструвати свою дитину до закладу дошкільної освіти. Отож, педагоги дошкільних навчальних закладів Покровської громади випускають у шкільне життя цьогорічних випускників та з радістю чекають на нових маленьких вихованців.